Ми думали, що для вас, що вам купити, подарити, тому що ви дійсно взірець такої гарної сім'ї. Я думаю, що цей комп'ютер, не знаю, хто саме молодша у вас. Так, ми тобі це вручаємо. Сестри з Кубани чи про такий сучасний гаджет могли тільки мріяти. Дівчата наймолодші серед 13 дітей. Ще вчаться в школі, тому ноутбук їм потрібен був понад усе. До цього часу користувались батьковим комп'ютером. Кажуть, новенький пристрій допоможе у навчанні. Дуже було приємно. У нас був комп'ютер з татом, ми користувалися, але цей дуже мені приємно і будемо вчитися. І кому не потрібно думаю, буде, так будемо ділитися. Родина Скубеничів найчисленніша у місті. На фото вся сім'я разом. 10 синів і 3 доньки. Нині з батьками проживає лише 9 дітей. Інші уже створили власні сім'ї та живуть окремо. Мама великої родини каже, багато дітей – це неабияке щастя. Я, по правді, сама з великої родини. У нас у мами було 10 дітей. І я не уявляла собі, щоб була мала сім'я. Це дуже весело і... Звісно, для мами багато клопоту, але з Божою допомогою ми все, діти послушні. Донечки ще ходять в школу, 13 дітей, а сини вже дорослі, позакінчували школу, повивчалися, працюють, з татом працюють. Найстаршому буде в вересні 32 роки, наймолодший буде 14 в липнів. Ну і так різниця між ними йшла, як півтора року, можна сказати. Міський голова Ужгорода Богдан Андріїв переконаний, таким сім'ям потрібно допомагати, адже вони є прикладом для багатьох. Із 13 дітей більше половини вже здобули професії. Ця сім'я може бути прикладом для нас, тому що там діти є інженери, є кондитери, є вчителі, вже є в них троє внуків. І дійсно ця сім'я заслуговує на те, щоб на них звертати увагу. В діяльності міської ради ми приділяємо комфортному проживанню ужгородців у нашому місті. Особливу увагу ми приділяємо саме нашим найдорожчим та нашим дітям. Загалом в Ужгороді майже 530 багатодітних родин. Діти у кожній – це не лише щоденна турбота, а й щастя, радість і веселий сміх.